Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. У нашій студії ми вітаємо Віктора Чумака, народного депутата України позафракційного. Доброго вечора, пане Вікторе. Доброго вечора. Тиждень був насичений, який підходить до кінця подіями, заявами. Сьогодні обрали очільника Державного бюро розслідувань. Найпотужніша, так, має бути організація, правоохоронний орган. Обрали людину, яку називають, скажімо так, сірою мишою, так, на яку ніхто не ставив. Як ви прокоментуєте це рішення? Ну, абсолютно так. Розумієте, що в принципі всі слідкували за перебігом цього конкурсу, і по великому рахунку ніхто не сумнівався, що цей конкурс керований. Оце саме погане, що там є, що цей конкурс керований. Тому що якщо ми будемо говорити про особистості, да, які туди прийшли, ну це треба про це говорити, але давайте говорити про політику, яка передувала тому, як відбувався цей конкурс. А політика була та, що в принципі між собою поділили ці посади знову БПП і Народний фронт. Там йшла людина від БПП головою, людина від Народного фронту повинна була йти там заступником або першим заступником. Тобто говорити про якийсь прозорий, транспарентний, конкурентну боротьбу конкурентів в програмах, в концепціях, в баченнях діяльності ДБР не було сенсу. Тому що півроку назад ми вже знали, що там є три головних фігури, які між собою конкурують. Гращенков, Варченко і Матіос. І всі ці три фігури чомусь абсолютно чітко прив'язували до адміністрації президента, що вони, в принципі, лояльні до президента і є президентськими ставленниками. Коли розгорівся цей скандал з НАЗК на початку цього тижня, а Гращенков був одним із фаворитів, і коли він став фігурантом цього скандалу, як куратор так званий від Банкової до НАЗК, зрозуміло, що найкраща фігура для Банкової спалена. А фігура Матіос, яка там була теж Анатолія Васильовича Матіоса, вона спалена була давно, хоча дуже сильно. Він людина, яка, знаєте, непрогнозовано може робити непрогнозовані речі. І дуже сильно цим, скажімо так, настращав все БПП. А хто на нього найбільше злий був? Я не знаю, хто на нього злий, але ситуація така, що дуже боялися непрогнозованості діяльності. Да? Тому що ця людина, яка, в принципі, ну, там, як будь-яка, да? Людина, яка займає високу посаду, вона хоче бути публічною. Але ніхто не хоче, щоб ця посада знову ставала трампліном до політичної діяльності. Да? А от у Матіоса вона могла стати дуже непоганим трампліном для політичної діяльності. І ситуація така, що я ніколи не думав, що Матіоса можуть зробити директором ДБР саме через це. А от зараз вийшла дуже цікава фігура. Дуже цікава фігура, тому що ця фігура вроді би як влаштовує всіх, тому що по великому рахунку ніхто не знає, що він може собою представляти. Прокурор, працював у Львівській області, працював потім в Генеральній прокуратурі, куди його привів пан Махніцький, працював деякий час при Єремі, потім звільнився з прокуратури, працював адвокатом, юристом в юридичній компанії, подався на цей конкурс і прийшов. Ну, бачите, вже зараз в пресі є такі зв'язки, що в нього є зв'язок через свого колегу через свого кума Щербіну, зв'язок з Пашинським. З Пашинським зв'язок з Турчиновим, і Турчинов саме запропонував президенту цю людину призначити на посаду. В будь-якому випадку цей орган стає керованим. В будь-якому випадку ми можемо говорити про незалежність головного правоохоронного органу країни, ну, якось поки що зарано, да, про незалежність. Якщо ми побачимо, що він буде працювати незалежно, ну тоді ми зробимо якісь висновки. Але якщо ми побачимо, що незалежність ця на сьогоднішній день буде втілена в життя, ну, тоді це буде погано. Тому що першим заступником і заступником стають люди, які абсолютно чітко, зрозуміло, мають прив'язку до чинного прокурора і до... Тобто і до рівня президента, значить? І до рівня президента. Тобто ми не можемо говорити, що президент програв Народному фронту, так у цьому випадку? Можливо, навіть і виграв, тому що дехто говорить у нас в ефірі, що теоретично пан Труба може бути таким собі фунтом, так, на цій посаді? Не думаю. Ці посади не передбачають наявність фунтів. От що ви хочете, хоч вбити мене там, хоч що кажіть, людина, яка попадає на цю посаду, і хто думає, що можна залишатися на цій посаді фунтом, або можна залишати на цій посаді фунтом, вони дуже сильно програють.
Порошенко дуже сильно програв, коли призначив Ситника на посаду в НАБУ. Да? Тому що Ситник почав свою самостійну діяльність і тим більше підкріплений якимись там гарантіями діяльності з боку наших закордонних там друзів, він, в принципі, достатньо серйозно починає працювати. Чому не може бути так само з Торбою? Чому не може бути те ж саме? Тому що цей орган – це достатньо сильний, потужний орган, який має величезні повноваження, величезні можливості. От. І його не треба створювати з нуля, як по великому рахунку, як Ситнику НАБУ. Це просто-напросто взяти слідчі управління прокуратури, пересадити їх в інше місце і поміняти вивіску. Все. А люди будуть якось перетестовуватися з Генерального прокуратури? Це при бажанні можна перетестувати, при небажанні їх можна перевести. Можна зробити, для того, щоб когось звільнити, можна зробити оргштатні зміни, чи змінити через оргштатні зміни. Тобто тут море можливостей набрати той орган, який тобі потрібно. Да? І навіть якщо там буде стояти Ваченка, це Буряк, і вони будуть близькі до цього, все одно всі кадрові рішення приймає безпосередньо керівник органу, і він може просто побудувати його таким, як він хоче. Хоче побудувати кулак, він побудує кулак. Хоче побудувати там тістечко, він побудує тістечко. А чи була кандидатура, яка вам подобалась? Так, да, була. Це хто? Македон. Чим? Ви знаєте, ситуація така, що, по-перше, до цієї людини є повага з боку його, його людей, які його дуже добре знають по роботі в Вінницькій області. І от я був там, і я потім починав... Він ким там працював? Він службу безпеки працює. Ні, він працював, він зараз народний депутат. Але зараз написав народний депутат на вихід з фракції БПП. Не зачитують, вже скільки, по-моєму, там купу часу не зачитують його заяву. Саме за якості професійні, так? Саме за якості його професійні і, в принципі, говорили про його людські якості. Я дивлюся на його поведінку в парламенті, і вона також мені імпонує. На вашу думку, чому питання ДБР так не висвітлювалося в засобах масової інформації і не було такої активної і пристальної уваги з боку суспільства, так як у випадку, наприклад, з НАБУ чи з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою? Розумієте, конкурс на ДБР був рваний. Тобто він не йшов постійно, він не йшов так гладко, да, якось він був рваний. Спочатку він оголошений був, потім був спеціально зупинений для того, щоб одному з кандидатів на посаду виповнилося відповідно 35 років, по-моєму, це Варченко. Тобто, для того, щоб він був зупинений. Потім знову був перезапущений цей конкурс. Потім вони проходили спеціальну перевірку, знову була тиша. Потім вони проходили спеціальні тести, дослідження на поліграфі. А потім вже він вийшов на кінцеву стадію. Тому він був такий рваний, але ті, хто слідкував за цим конкурсом, вони слідкували постійно. Давайте повернемося до вчорашнього засідання НАЗК, яке дуже є пов'язане... НАЗК чи комітету нашого? Комітету, антикорупційного комітету, перепрошую, де пропонувалося винести на засідання, на порядок денний питання НАЗК, а саме заяв пані Соломатіної, як екс-працівниці НАЗК, яка сказала, що НАЗК є керованим, давалися вказівки паном Гращенковим, одним із вже екс-кандидатів на посаду очільника ДБР, чи декларації перевіряти і не перевіряти. У нас у студії вчора був Олег Барна, народний депутат України, так? Він був найбільш активний на комітеті. І я його запитався, от багато камер приїхало. Журналістам це цікаво, вони не пішли на інші комітети. Суспільство пристально слідкувало за цією історією. Чому не можна було вивести це запитання? І він весь час спирався і говорив, пан Барна казав, тому що Єгор Соболєв поставив 39-м питанням. Ні. Дивіться, бачите, яка неправда. По-перше, я виступив вперше на засіданні цього комітету, це ж все є в ефірі. Я дивився, так, я опонував пані Барні, але він не хотів слухати ніяк. Я виступив на засіданні комітету. Я попросив комітету в зв'язку з суспільною значущістю цього питання перенести це 39-те, поставити його на перше питання і розглянути це питання. Ми не можемо там говорити, ми ж не слідчий орган, але суспільство дійсно очікує якихось
з нашого боку якихось дій. Ну хоча б оцінок таких, знаєте, в словах, що відбувається, і дати пояснення. І це реально кричущі речі, яким треба давати оцінку. Але відбулося дуже цікаве. Спочатку говорять, давайте хай зачитає свою заяву або виступить з чимось Геращенко. Антон Геращенко мається на увазі. Ну добре, давайте скомпонуємо це питання. Геращенко виступає з своєю заявою, а потім даємо слово Соломатіну. Давайте. За це проголосували. Проголосували, але дати слово Соломатіної не дали. І знову пішли по колу, давайте, щоб не було. Ну, все дуже просто, розумієте? Ситуація така, що Соломатіна би назвала, а де знаходиться орган, який ззовні керує НАЗК? А це адміністрація президента, президентська адміністрація. Зрозуміло, що БПП, Народний фронт, Воля народу, Відродження, ОПОБЛОК, які прийшли в повному складі. Уявіть, там були люди, які ніколи не ходять на засідання комітету. Ніколи. А нормально скільки людей приходить на засідання антикорупційного комітету? Ніколи, коли немає таких випадків, ніколи не приходять Ланьо, Мирний, Дунаєв. Тобто ці люди, які... Ну, Дунаєв навіть активно виступав. Але вони не ходять, коли, в принципі, немає загального збору, як я це називаю. Там. По свістку, аврал, свістать всіх наверх. Але вони там всі прийшли, всі були, і активно, як ви кажете, виступали. У нас завжди там буває 17-18 людей, де є можливості там забезпечувати кворум, а тут всі. І причому люди, які, в принципі, іноді голосують по совісті, а не так, як їм там, знаєте, є вказівка, навіть і ті люди з ступором не хотіли голосувати. Ну, Бог з ним, не хотіли, але все одно відбулося так, як воно відбулося. Пані Соломатіна виступила перед журналістами в перерві. І суспільство просто-напросто дізналося, але суспільство побачило небажання політиків брати на себе відповідальність і давати відповідь. Суспільство побачило свої політики, які страуси ховають голову в пісок. От і все. Чому хотіли так відтягнути розгляд цього питання на тиждень-два, щоб справа притухла так? Ну так, коли справа вже, розумієте, коли вся справа обростає багатьма різними конспірологічними теоріями, невідомими теоріями, витаскуються десь з-під шуфляди або в шуфлядах якісь документи, компрометуючи на одного, на другого, на третього. Ну, наприклад, дивіться, от сьогодні вже зареєстровано кримінальне провадження по відношенню до Ситніка щодо тієї записи, яке там вчора презентував Геращенко. Бачите, сьогодні вже таке зареєстровано. Ну, зареєстровано, тому, в принципі, коли через 2 тижні це будуть розбиратися, знову скажуть, а давайте спочатку розберемо Ситніка, а потім розберемо це. А потім, заговорити справу завжди можна. НАЗК повністю скомпрометовано вже після заяви Соломатіної. Що робити? Є проект закону, який передбачається, там я співавтором цього проекту закону, який давно вже він є. І пам'ятаєте, був ще перший скандал, коли там скандал з боку Гройсмана. Я вчора, до речі, підійшов до Гройсмана і сказав, що будемо робити. Він розводить руками, і я його розумію, що по великому рахунку, тому що немає процедури відсторонення Корчак від посади, жодної немає процедури. Вона не державний службовець, в неї є спецзакон, вона працює за спецзаконом, і ми спецзакон спеціально так виписували, щоб вона була незалежна, щоб ця посада була незалежною. Але тут трохи перебрали з незалежністю. І тому що думали, що це буде незалежний орган, так? Що думали, що це буде незалежний орган, то забезпечити його від впливу. А тут навпаки ми не можемо поміняти людину, яка повністю знаходиться під впливом. І ситуація така, але є закон, є проект закону, який вже пройшов комітет, який можна просто-напросто винести і проголосувати. І цей закон дає можливості перезапустити механізм як переобрання членів НАЗК, але головне переобрати членів комісії. Тому що який сенс, в принципі, переобирати членів НАЗК, якщо залишиться та ж сама комісія і буде працювати за тими ж самими стандартами, розумієте? Тому тут треба було переобирати якраз таки, запустити нові стандарти в формуванні комісії. Щоб вона формувалася за зовсім іншими принципами, ніж та, яка була стара. От і все. А на вашу думку, якщо переоберуть і змінять членів, то ситуація зміниться? Знаєте, те, що ситуація зміниться, я в цьому впевнений. Я не можу сказати, коли. Але те, що вона зміниться, це точно. Тому що ми не унікальні. Такі органи створювалися в різних країнах. От зараз всі дуже красиво розказують про досвід Румунії. От прийшла Лаура Кевеші, посадила там 16 депутатів, купу міністрів і все таке інше. Але Лаура Кевеші прийшла на 10-му році роботи такого органу в Румунії. Вона не прийшла на першому році, не стала
стала там караючим мечем, який, в принципі, всіх почав бити. От, це сталося тільки на 10-му році. Очільника польського антикорупційного бюро навіть арестовували. Да, і навіть він, по-моєму, там попав під суд. Тобто ми хіба на початку великої епопеї, так? Да, це в принципі більш-менш нормально вона пройшла в Литві, така сама епопея. Ну там більш-менш нормально. І тут з другого разу, по-моєму, вони почали активно працювати. Тобто, в принципі, в країні не створено, по-перше, само середовище таке, де корупція не толерується повністю. Да? Тобто ми повинні, от добре, що ми зараз говоримо про це кожен день. І Так, на вашу думку, вона не толерується вже? Ні. Толерується, звісно, толерується, але набагато менше, ніж це було раніше. Ви говорите про суспільство на загал, так? Да. З низів, так? Абсолютно точно. І тут зрозумієте, що в нас суспільство було достатньо толерантним до корупції. І тому корупція в нас, це говорили про корупцію, як, знаєте, повітря. Якісь явище, яке там є в повітрі, а ніхто не знає. А я до нього дотичності не маю. Да. Але зараз ми почали корупцію називати своїми іменами. І причому іменами власними. Тобто ім'я, прізвище, там, по батькові, розумієте? І зараз ми просто називаємо це так, як воно відбувається. Тобто є людина. Корупція – це людина. Корупція – це людина, яка по великому рахунку приймає ті чи інші рішення, які є корумпованими або є корупційними, розумієте? Є політика, яка базується на корупційних зв'язках. Є зв'язки між людьми, політиками, чиновниками, державними службовцями, правоохоронними органами, які створюють корупційні ланцюжки. І ми починаємо називати цих людей. Ми ж не боїмося сказати, правда, сьогодні там не про Розенблата, не про Полякова, не про Порошенка, не про Кононенка, не про Горбунова. Але ми говоримо результату, розумієте? І це суспільство дратує, погодьтесь. А він прийде, цей результат, розумієте? Повинна бути така критична маса, коли не реагувати всі вже просто не зможуть. Поки що такої критичної маси немає, по дуже простій причині, тому що, в принципі, та політична система, яка на сьогоднішній день є, вона сама корумпована, вона сама є продуктом корупції, і не змінивши цю політичну систему, не може бути переламу, розумієте? Тому що політична система базувалася на корупції. Депутати прийшли через корумповані зв'язки в політичних партіях. Депутатами стали через купівлю округів. Президент став в результаті, ну там всенародного вибору добре, але президент не реагує на корупційні зв'язки своїх найближчого оточення, президент не реагує на скандали навколо своїх офшорів. Це дуже погано, розумієте? І це ситуація така, яка, в принципі, говорить, що система хоче просто-напросто замкнутися в собі, не дається. Монопольна економіка, вона не дає можливості розвиватися будь-якій іншій економіці країни, тому що вона їй не дає дихати. Оці всі податки, всі ці тиски, але все одно потихеньку ми йдемо. От сьогодні на ура прийняли так званий проєкт, який називається «Маски-шоу Стоп». 314 голосів. От уявіть собі, 314 голосів нас зараз не набирає ні один радівський проєкт. Але тут проєкт, який, в принципі, змінює порядок і процедуру проведення обшуків, проваджень, будь-яких інших в бізнесових структурах з боку силових структур. Да? Він набрав таку кількість голосів, коли, в принципі, не дається можливість там проводити обшуки без адвоката, дається можливість проводити альтернативну відеозйомку. Без відеозйомки слідчий суддя не приймає жодних рішень по відношенню до обшуку. І таке інше, і таке інше, і таке інше. Тобто даємо це можливості якось бізнесу захиститися від цього безпреділу, да, з цих правоохоронних органів. Скільки тобто вона потихеньку, ця система, ні, це можна зробити достатньо швидко, помінявши виборчу систему, провести вибори президента, провести вибори парламента за новою виборчою системою, змінити порядок відповідальності депутатів і порядок відповідальності президента, і все це запрацює. Але це важко змінити. Чому важко змінити? Це, в принципі, часто треба говорять, на це нема голосів депутатів і політичної волі. Так це називають теж так розбито. В нас зараз є, пам'ятаєте, от рік назад ніхто не говорив про політичну реформу. Що? Політична реформа? Про що ви говорите? Що таке політична реформа? Я достав свою статтю ровно річної давнини. І я там говорив, потрібна найперше широка політична реформа. Виборча система,
Закон про імпічмент президента, закон про скасування обмеження депутатської недоторканності, зміна повноважень або зміна системи повноважень між органами влади, да, між виконавчою, законодавчою владою і президентом. Закон про референдум. Тобто, щоб змінити всю цю систему. Це перше, що потрібно зробити. Ніхто про це не говорив. Ми наполегливо, послідовно говорили про це цілий рік. Сьогодні ми маємо законопроект про скасування депутатської недоторканності в суді. Виборчий кодекс прийняли в першому читанні. В це ніхто не вірив. Але ще не вечір. Ще не вечір, але вже дуже серйозно з нього скасувати. Перше читання ще нічого не вирішує. Подивіться, заява Європейського Союзу. Ми вітаємо прийняття кодексу в першому читанні. Заява послів J7. Ми вітаємо прийняття виборчого кодексу. Нам ще не вистачає, знаєте, тільки однієї заяви. Заяви від МВФ. І тоді точно всі що інші... не дамо гроші, якщо не приймете виборчий кодекс. Розумієте? Як все в нас було. У нас же так всі органи приймалися. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ви можете зателефонувати до нас у студію і поставити запитання Віктору Чумаку, народному депутату України, 073 419 41 58. Пане Вікторе, от ви кажете, якщо будуть прийняті ці принципові закони, то суспільство зміниться. Ні, ну давайте так. Якщо зміняться ці закони... З'явиться критична маса? Ні, якщо зміняться ці закони, ми тільки зробимо перший крок до зміни до суспільства. Тому що, якщо ви хочете сказати, ми приймемо сьогодні закони, знаєте, ми всі на Майдані мріяли. От втече Янукович, ми заснемо і проснемося, у нас навколо нас Німеччина... Ми всі, ви в тому числі? І я теж. І Німеччина або Швейцарія. Але так не буває. Так не буває, просто-напросто так не буває, що ми не в ті часи, ні в тій країні. Німеччина або Швейцарія. Але ми зробимо вже не просто крок, ми зробимо стрибок величезний вперед, якщо ми це зробимо. Тому що ми просто зробимо невідворотніми ці зміни. І ці зміни будуть потім, вони просто, оці кроки, які я кажу, вони просто-напросто запускають, як, знаєте, як спусковий гачок. Вони бам і дають, в принципі, можливості проводити далі реформи. Змінювати систему відносин в економіці, тобто деолігархізувати, демонополізувати економіку. Змінювати систему в побудові і в діяльності політичних партій. Тому що ці дві системи, вони ж як сполучені сосуди, розумієте? Яка економіка, потім на неї нанизується політика, потім на неї нанизуються ЗМІ і таке інше. Роздержавлення або деолігархізація засобів масової інформації. Тут же нічого такого немає складного або страшного, щоб про це не говорити. Купа законів і купа прикладів світових є, коли була величезна концентрація капіталу в одних руках, а потім цей капітал розбивали. Да? Коли оце, про те, що ми говоримо, деолігархізацію. Нічого в цього немає страшного. Про це треба говорити. І коли ідея, коли дієці випускаються на волю, вони починають жити своїм життям. От ми з вами поговорили, нас побачило, скільки там, 2, 3, 5, 10 тисяч людей. Вони вже про це знають. І вони вже про це будуть говорити своїм близьким, рідним і таке інше. І ідея починає сама жити. І потім, коли цю ідею починають говорити, люди зрозуміють, так, точно, це ж так треба робити. І ці політики отримують підтримку. Ці політики приходять до влади і міняють країну. Отак воно відбувається, а зразу воно нічого не буває. От бачите, ви самі сказали, що коли стався Майдан, ви вірили, що будуть зміни. Народ мав великі надії на депутатів, які прийшли до парламенту, однак не так сталося, як гадалося. Так, як каже прислів'я. Чи знайдуться, наприклад, для наступних парламентів люди, кадри, які будуть дивитися у тому, щоб змінювати країну, у ту сторону, щоб змінювати Я точно людей? знаю, що якщо ми змінимо виборчу систему, перший крок оцей зробимо. Тобто, що таке виборча система, щоб люди нас зрозуміли? Це правила входу в політику. Це от за якими правилами, процедурами і стандартами приходять люди в політику. Якщо люди туди приходять за гроші, за великі гроші, то вони там повинні їх потім відбити. Вони ж не є альтруїстами, щоб покласти там 10-20 мільйонів доларів для того, щоб прийти потім і сидіти і приймати закони на користь, на суспільне благо. Розумієте? Вони не настільки там альтруїсти. Але якщо ми змінимо абсолютно інші правила, що туди не будуть йти люди для того, щоб вони йдуть навпаки, вони йдуть, вкладають туди гроші для того, щоб потім капіталізувати всі ці свої статки, заробити ще більше. А якщо ми змінимо так правила, побудуємо, що туди буде не цікаво йти для того, щоб капіталізувати статки, а правила, які будуть створені економічні, будуть однакові для всіх, а туди прийдуть люди, які будуть саме ці правила, ну як вам сказати,
боронити, да, ці правила, щоб вони правильно працювали. Тоді ми запустимо процес оцей деолігархізації економіки, демонополізації, і запустимо процес зміни політичних партій в політиці. Якщо ми це змінимо, все буде нормально. Але змінити це можна тільки, знову ж таки, тиском. Тиском середини парламенту. І суспільства. Тиском суспільства, тиском експертного середовища, тиском засобів масової інформації, тиском зовнішнім і тиском вулиці. І тому, коли кажуть, що не потрібні ніякі вуличні демонстрації, це неправда. Дякуємо Віктору Чумаку, народному депутату України позафракційному. Мене звати Любомир Ференц. Це був інформаційний вечір на телеканалі АТР. Усім бажаю гарного вечора.